12 серпня 1399. В битві на річці Ворскла війська Золотої Орди під командуванням Едигея розбили армію Східноєвропейського Союзу у складі сил Литовського князівства, Польщі, Тевтонського ордену, Молдови, Волошини і Татар. Об'єднана армія почала збиратися в Києві ще навесні. На боці литовців билися князі Андрій Полоцький, Іван Київський, Гліб Смоленський, Дмитро Острозький тощо. Поразка погіршила військово-політичні позиції Великого князівства Литовського, до складу якого входили і сучасні українські землі. Після перемоги татари обложили Київ та пограбували багато земель. Це була одна з найбільших битв 14 століття у Східній Європі. 1933. У Харкові на стадіоні «Динамо» за присутності 20 тисяч глядачів відбувся перший міжнародний матч збірної України з футболу. Незадовго до того турки перемогли збірну СРСР з рахунком 2-1 і прямували поїздом до Одеси, звідки мали відправитися в Стамбул. Несподівано їм надійшла телеграма з пропозицією зіграти матч-реванш, але не проти збірної Радянського Союзу, а проти команди, зібраної з гравців українських міст. До її складу увійшли 7 гравців з Харкова, 3 киянина та 1 дніпропетровець. У товариській зустрічі збірна УРСР обіграла Туреччину 3-2. Всі 3 голи забив київський динамівець Костянтин Шегоцький. 1953. Помер Євген Патон, український вчений, що заклав основи фундаментальних досліджень у галузі електрозварювання. Він народився у 1870 році у Франції, навчався у західноєвропейських університетах, а з початку 20-го століття став професором Київської політехніки. Патон працював у галузі електрозварювання та мостобудування. У 1929-му був обраний членом Української академії наук та організував кафедру інженерних споруд та зварювальну лабораторію, на базі яких згодом був створений Інститут електрозварювання, який Євген Патон очолював до самої смерті. Вінцем його інженерної діяльності став суцільно-зварний міст через Дніпро в Києві, будівництво якого було завершене вже після смерті вченого. Цей міст існує й дотепер і носить ім'я Євгена Патона. 2012. Український боксер з Одещини Василь Ломаченко виграв олімпійське золото у вазі до 60 кілограмів. На той час він був заслуженим майстром спорту, багаторазовим чемпіоном України, дворазовим чемпіоном світу та олімпійським чемпіоном 2008 року. Того ж дня український борець Валерій Андрійцев виборов срібну медаль у вазі до 96 кілограмів. Всього на літній олімпіаді у Лондоні у 2012 році Україна здобула 6 золотих, 5 срібних та 9 бронзових медалей і зайняла 14-те місце у командному заліку.